Доброго часу вам, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Pharmacy на грудень 2022. Подивимось, що нам приготувала компанія до майбутніх свят. Так, дивіться, це в нас акції йдуть. Ціни дуже гарні. Дочекалась я на цю пудру. І бальзам дуже чудовий, дійсно. Так. Готуємо до новорічних свят, може комусь на подарунки потрібно. Приходить в дуже гарних коробочках. Гарна ціна на праймер основу. Лаки для новорічних зачісок. Так. Бальзами, якими можна користуватись навіть на морозі, тому що вони без води. Зазвичай 189. Дуже гарні гельпіни. Так. Це вже новинка грудня, але вже можна замовляти. Кому подобається, дуже гарне, дійсно збільшують губи. Дійсно, дуже гарно збільшують губи. Такі прям. Це акції. Мило. Це в нас іде крем і скраб. Ось це на Новий рік можна подаруночки зробити. Набори. Сила моря, міць моря. Дивіться, теж по вигідним цінам. Це в нас іде з оливою набори. Дуже з гарним парфумованим ароматом Грейс Флора. Дійсно. Сила мигдалю та масла ши теж дуже гарно зволожують шкіру і легко поглинається. Для чоловіків за 439 гривень йдуть ось ці три коди. Теж ідея подарунку. Так, шампуні 500 мл, які дуже економічні і дбайливий догляд за волоссям. Гелі, які змивають, дуже гарно розпінюються і змиваються дуже легко, не залишаючись на тілі, нема липкості, а тільки приємний аромат. Цим я користуюсь, ви знаєте. Зараз акція в листопаді на рукавичку. Поспішайте, дуже гарно. Можна так антисуліт зняти нею прям. Так, акція на гельпіни. Наші чудові зубні пасти і щітки. Кератинова терапія. Ціни ті самі. Зверніть, будь ласка, увагу, крем-фарби для волосся. Тут 15 розкішних відтінків. Дуже високої якості. Так. Маски для волосся. Хто полюбляє парфумований дезодорант 109 гривень, 50 мл, чоловічий і ще по гарній ціні. Можна замовляти в новому дизайні, дуже високої якості. Це в нас парфумовані антисептичні спреї, новинка вийшли, виходять по 115 мл, 169 гривень, 80% етилового спирту. Градусів, тобто, вибачте. Так, парфуми. Будуть акції. Я вірю, що на парфуми поставлять акції. Такого не може бути. Парфуми дуже високої якості. Мусьє вернули. Так. Так. Знову у нас акція на кожну другу парфумовану воду. Акція діє на товар рівний або менший по вартості. Тобто, ось, бажаєте рівний товар, да, от ви, то тут, да, а на другий буде мінус 40%. Або берете ви цей, а ви хочете ще оцей, то на цей менший буде знижка 40%. Так що, дуже вигідно. Я чекала, я знала, що вони будуть по акції. Я колись вам казала в своїх обзорах, оглядах. Мої підбимі сігнори. Так, це в нас ідуть аромати затишку. Такі в нас дифузори за 628 гривень 2. Так. Бачите, акція, дуже гарна акція. Готуємо шкіру обличчя. Так, теж акція. Я дочекалася на свою любиму прозору матуючу. Ціна буде дешевша. Так, без змін. Палетка яскрава така, 599 гривень.
рідкі тіні. Я користуюсь, ці два кольори взяла, дуже мені подобається. Олівці підводки. Ціни ті самі. Знову кожна друга туш для Ві зі знижкою 20%. Тобто ви взяли любу або дві однакові, і на неї йде знижка 20%. Ось так, вам вже навіть порахували. Так що іде ось така ціна, а зі знижкою вже буде така. То ви берете одну по повній ціні, а іншу берете вже по пільговій ціні. Так, дуже гарна туш для брів. І для вій, росту вій і брів відгуки дуже чудові. Віск для брів. Так, фіксатор зараз акція дуже гарна. Серветки чудові, до речі, 69 гривень 20 штук. Реально мейкап вбирають, макіяж дуже гарно для збільшення губ. Акційна ціна. Дуже бальзам з активним компонентом утворює бар'єр, що захищає губи. Інгредієнти відновлюють шкіру і покращують мікроциркуляцію, поліпшуючи стан та вигляд губ. Звертайте, будь ласка, 4 грами. Дуже гарний, дієвий такий бальзам прям для губ. Помади. Губна помада. 169 гривень. А були по 139. А, це ця 139, вибачте. А матові 169. Так. Бібі. Все по-старому. 219. Так. На кожен другий блиск для губ 30%. Акційна ціна 160. При звичайній ціні 229. Один взяли, на інший або такий самий буде знижка 30%. А хто зареєстрований, для вас буде ще знижка 25%. Тому дуже вигідно реєструватися. Так. Рідка матова помада. Це наші блиск-топери. Хто полюбляє. Величезний з 14 професіональних пензликів такий набір. Дуже чудові, до речі, ще є залишки, я так рахую, розпродажу. Дуже чудові, до речі, звертайте увагу. Так. Гарна, грібінець гарний дуже. Набір теж дуже чудові. Так. Дозатор, щоб економити шампуні. Гарні наші лаки. Це в нас повністю йде лінійка для зміцнення і краси, і здоров'я наших нігтів. Патчі. Матуючі серветки реально працюють дуже класно. 100 штук, 89 гривень. Матують, буває спотіє обличчя. Десь ви знаходитесь, ви достали одненьку. Вона тоненька, така невеличка упаковочка приходить. І протерли, і лице вас без лишнього такого блиску непотрібного. Акція. Економія теж ваша. Чудова геть зовсім для всього сторінка. Нейтралізатор запахів для взуття, маски. Так, це в нас. Так. І перевертаємо. У нас іде новинка. Так, у нас іде 10% на всі на засоби для чистоти та оселі зі сторінки 141-149. Так, іде в нас, дивіться, трансформуй свій розум, тіло та душу разом з 100% чистими ефірними оліями від доктора Джевдет Туна. Це, так, натуральні ефірні олії на 100% складаються з рослинної сировини. Вони містять усю користь рослин в концентрованому вигляді. Ефірні олії є нежирними рослинними оліями з лікарських рослин. Ідеально підходять для терапевтичних цілей. Їх використовують аромтерапії, ароматотерапії. Ефірні масла допомагають поліпшити самопочуття і полегшити хвороби. До набору входить ефірна олія чайного дерева, лавандова, евкаліптова, перець, перцевої м'яти, апельсинова, лимонна, ніаулі, жожоба. 8 штук по 10 мл. Акційна ціна набору 2039 гривень. А за так, то 2399 гривень. Тобто тут виходить багатенько економії. Купуй на 5 балів та отримуй знижку 15% на набір ефірних олій. Тобто купити щось потрібно з каталогу на 5 балів, і потім у вас буде така гарна знижка. І можна купити їх окремо, дивіться. Ось так. Описано повністю описана вся. Так, дивіться. Ну, мені сподобалось, мене зацікавило. Дійсно,
О, це те, що я полюбляю. Знову почали описувати кожну серію для нашого обличчя. Серія, тип шкіри, вік, переваги, ключові інгредієнти, комплекси, все повністю молодці. Це мені подобається, тому що людина, яка приходить, вона хоче бачити те, що вона купує. Так, серія алоє. Набір знову у нас іде. Очищувальний гель Аква, зволожувальний крем для обличчя. Це класно, це чудово, це дійсно класно. Дивіться, ціна 479 і 179. А ви берете за 559 гривень. Це добре. Так, і знову насичена шкіра, знову набір. Наборами завжди дешевше. Завжди. Як не вірите, рахуйте, додаєте і потім дивитесь на цей. Це в нас акне. Проблемна шкіра та комбінована. Так, календула. Набір цвіт календули 419 гривень. Очищувальний гель для обличчя, тонік і крем календула. Ось цей набір 15 плюс для сухої та чутливої шкіри буде за 419 гривень. Ось цей набірчик. І якщо ви берете, то можете замовити косметичку на сторінці 105. Так. І знову тут, бачите, щось купуєте, беріть косметичку на сторінці 105 по акції. Знову набір. Ось ця тройка, трійка. Це ми почали з донькою таким користуватися. 15+ для жирної та комбінованої шкіри. Серія з олією чайного дерева реально працює. Дуже чудова, дуже. Сироватка сос – це спасіння від десь якийсь укус, якесь подразнення, якийсь прищик. Забула, як називається, по-народному заїда, вибачте, так говорю. Тобто, і дуже гарно допомагає. Так, це для будь-якого типу серія для очищення шкіри. Ось косметичка. Купуй будь-який набір Доктор Туна та замовляй косметичку за 159 гривень. Дуже гарні косметички, дуже гарні, м'якенькі такі. Так, Люмі Радіанс. 15+ для пігментованої шкіри. Іде Рюзер Фейс 35+ для будь-якого типу шкіри. Знову таки. Так. Реверсіст. Так. 20+. Інтим, догляди, серветки, мило, гель-лубрікант. І для гоління не можу поки купити. Депілятор цей не можу, немає поки його на складі. Для ніжок рекомендую всім дуже гарні, дійсно гарні заходи. Так, це в нас іде для дітей, для маленьких 0+. Доктор Туна вся серія іде без парабенів, сульфатів, без барвників, гіпоалергенна. Зубні щіточки, паста, ціни ще ті самі. Сухий шампунь, дуже гарні відгуки за них. Це ми, сухе пошкоджене волосся, користуємось теж цією лінійкою, мені подобається. Так. Для регенерації пошкодженого волосся, будь ласка, кому потрібно, в кого рідкий і нема об'єму волосся серія. Так. Це розпродажа. Звертаю вашу увагу, будь ласка, дуже гарні ціни, великі об'єми. Купуйте, поки є. Ще можна в листопаді, навіть це все те саме. Дуже гарний догляд. Теж відбілювальна лінійка, що є багатенько. Це в нас Віталізінг з часником, з олією чорного тміна. Так. Масажні гелі 150 мл з кінським каштаном і з паприкою. А це йде подвійний удар. Тут по 250 мл. Дивіться. На ціни на все. Так, інтенсивний масажний гель. І я колись мрію собі купити такий масажний стік від головного болю. Побачу, колись куплю собі. І, звісно, наша легенда – це наші. Так, це в нас вже закінчується. Це я користуюсь, теж є. Дуже гарно розслабляє спати, коли спати лягаєш. І, звісно, кава. Наші харчові добавки. Вітаміни, харчові добавки. Все описано, що це я зараз споживаю. Це я зараз теж споживаю. І це я колись пила дуже чудову енергію. І гриби реші я теж пропивала, мені подобається. Містер Віпс – це те, на що знижка 10%. А якщо ви зареєстровані, у вас ще буде
25, тобто для зареєстрованих по ітогу буде 35% знижка. Новинка в нас виходить, чи та сильно-сильно хочу. 249 гривень 500 мл засіб для миття посуду. Запобігає прояві запахів на губках. Оце дуже класно. Не містить барвників, фосфатів, хлорки, лугів та сильно діючих кислот. Однаково та ефективний у холодній та гарячій воді. Сильно хочу спробувати. Прям це перше, що я куплю. Так. Тут у нас, бачите, вже акційні ціни, а якщо ви зареєстровані від цих цін, ще мінус 25%. Так, зараз акція на ці всі йдуть і для білого в листопаді. Я в інстаграмі кругом поставила. Так, дивіться, ціни які гарні. Безкоштовна реєстрація, і ви будете мати собі бали, подарунки. Ой. Кращого засобу ще не було у мене для чистки унітазу. Так. Серветки без взагалі чудові-чудові. Магічна губка збирає, убирає, де тільки сирість, де щось помальоване на шпалерах, десь на диванах, все щищає дуже-дуже чітко. І серветки з мікрофібри, не забуваємо, вони багаторічної дії. Дуже гарно себе зарекомендували і працюють на людину декілька років. Ось такий був мій відеоогляд на каталог Фармасі Турція на жовтень місяць. Ой, вибачте, грудень місяць. У мене жовтень просто був дуже насиченим. Бажаю вам миру, здоров'я, радості, щось вам хочеться, на щось надумали, що хочете зареєструватися, звертайтесь, будь ласка, до мене, я вас безкоштовно зареєструю, постараюсь максимально розповісти, що, як і за чим кроки йдуть, і будемо співпрацювати. Миру, добра і радості вам. До побачення. З вами була Наталя.